Виставці, яка в ці дні експонується в залах Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького, передувала конференція теоретична нашої академії, де на пленарному засіданні піднімалися питання Львівської мистецької школи. Проблема її існування, визначення, окреслення і так далі. Це була лише початкова розмова, яку ми будемо продовжувати, думаю, ще немало часу, тому що це для нас дуже важливо. І наступним етапом була, власне, ця виставка. Я був призначений куратором цієї виставки і обрав собі таку концепцію «мистецькі наративи». Наративи – це означає мистецькі розповіді. Не будемо скривати, що незважаючи на те, що вже пройшло більше як 30 років незалежності, мистецька освіта і мистецьке середовище Львова знаходиться в досить непростій ситуації. Тому що ми, на жаль, маємо ще багато ознак оцих рудиментів посттоталітарного суспільства. Особливо тяжко воно викорінюється в мистецькій освіті. Тому що ми не можемо зразу змінити повністю структуру цього навчального закладу, перевести її, власне, на цю форму, яка існує тут же в нас в найближчому зарубіжжі. Але навіть в процесі підготовки цієї виставки ми виявили дуже цікаві фактори, побачили, хоча знали про це, що академія дуже багатоманітна, що в цьому могутньому тілі академії, яка має давню історію, існують дуже цікаві мистецькі явища, які, можливо, не зовсім співвідносяться з тим, що насправді є на кафедрах, що викладають безпосередньо наші педагоги і так далі. І побачили, що академія в цілому дуже непогано пов'язується з тим, що відбувається в сучасному світі на Заході, власне, з тим постмодерним середовищем, де практично все можливо, всі течії адаптуються в рівній мірі, і немає такого, як раніше, ієрархії мистецтв в тому середовищі, з якого ми вийшли. І тому в цих залах, відповідно, власне, до експозиційної площі, ми виділили 5 мистецьких наративів. Саме тих, які, на мій погляд, були найцікавішими. Стосовно експозиції, ці наративи ставлені так, що є 2 контрапункти. Перший контрапункт – це перший зал, це наратив традиції, за яким йде наратив реалізмів. А наступний, останній зал, після ще 2, є наратив ненаративності. Тобто наратив абстрактного мистецтва. Це є 2 абсолютно протилежні позиції. Не секрет, що в радянські часи, власне, абстракціонізм був найлютішим ворогом соцреалізму. Про нього воліли навіть не згадувати, бо він був абсолютно незрозумілий. І це було щось таке, що ця влада повністю ігнорувала навіть саме існування його. Перший зал наратив традицій для нас дуже важливий тим, тому що з самого початку заснування нашого навчального закладу, а тоді він називався Інститут декоративного та прикладного мистецтва, він був побудований, власне, на основі цих місцевих народних традицій. Це не означає, що ця влада планувала розвивати тут саме ці народні традиції, але так воно було географічно. А місцеве народне мистецтво, воно побудовано в значній мірі на геометричному орнаменті, на декорі, який дуже близький, власне, до того, до чого прагнув авангард початку ХХ століття – це зберегти оцю орнаментальну структуру і перенести її в модерне мистецтво. І оці процеси, вони невпинно відбуваються в тілі нашої академії, де від самого її заснування, власне, домінували оці декоративно-прикладні, тепер ми називаємо декоративно-ужиткові різновиди мистецтва, кераміка, скло, метал, дерево, текстиль і так далі. Навіть виникло таке дуже в певний час абсурдне поняття, як декоративний живопис, декоративна скульптура. Зараз, щоб не заглиблювати в ці терміни, звичайно, це треба було б спеціально вести якусь теоретичну розмову з того приводу. Але саме оцей зал, він відображає нашу основу основ. Наступний зал – зал реалізмів. Я спеціально назвав його зал реалізмів, тому що тут відображення різних реалізмів. Ми якось так звикли, коли в суспільстві панував соціалістичний реалізм, що, власне, реалістичне мистецтво – основа всього, і що саме таке мистецтво – це є справжнім мистецтвом. Насправді, поняття реалізм виникло лише в середині 19 століття і проіснувало дуже мало, тому що воно потім реалізм розділився на натуралізм, а потім на імпресіонізм, який, зрешту, почав процес модернізації, взагалі, мистецтва, яке відбувалося потім у ХХ столітті.
Тому в тому залі є певні відображення реалізмів. Тут і сюрреалізм, і магічний реалізм, і гіперреалізм. Але тут нема такої чистоті тих явищ. Але, власне, я тут хотів показати, як оці реалістичні тенденції проявляються в творах наших викладачів, наших студентів саме сьогодні. Хочу зразу сказати, що ми, крім педагогів, які зараз навчають в нашій академії, свідомо долучили тут твори наших митців, які є знаковими постатями, які дуже шановані в нашій академії, ну, які, на жаль, вже не живі, але їхній досвід, він використовується і продовжується. Зокрема, вважаю, що один з найгеніальніших портретистів в нас у Львові, це, звичайно, Еммануїл Місько, який представлений в цьому залі, дуже такий яскравий представник того, що ми можемо називати магічний реалізм, це Зеновій Флінта, тут представлені і живописні роботи, і його кераміка, і ціла низка інших творів, зокрема, тут є Орест Івасюта, його композиція «Добра і зло», Юрій Смольський, де можна побачити рисунки, виконані звичайним олівцем, але можна усвідомити, яка це майстерність виконання. Підхід реалістичний, він нікуди не пропадає. Він сьогодні існує, але він існує зовсім в інших мистецьких формах. А мені деякі наші викладачі старшого покоління говорять про те, що там на Заході ніхто не вміє нормально рисувати, так класичні, зробити рисунки, скульптури і так далі. В такому випадку я дуже просто відповідаю. Підіть і подивіться, як працюють випускники класів художників-гіперреалістів. Це настільки реалістичні твори, що нам тут навіть такий на думку не спадає. Наступний, третій зал – наратив експресії. Експресіонізм у нашому львівському мистецькому середовищі завжди виглядав дуже популярним явищем, особливо з кінця 80-х, початку 90-х років, коли надзвичайно швидко і для декого несподівано ця форма ідеологічна, надбудова ідеологічна в вигляді соцреалізму дуже швидко розвалилася. Художники інтуїтивно намагалися залишатися в межах фігуративного впізнаваного зображення. І тому найближчим для них був експресіонізм і сюрреалізм, про який ми вже говорили. А власне експресіонізм, оця експресивна форма подачі зображення, вона стала надзвичайно популярною. Ця форма дає можливість перенести акцент з достовірності зовнішнього зображення, власне, на внутрішні емоції. Ми знаємо, що зрештою це починали робити імпресіоністи, а потім наступним кроком таким бурхливим це, власне, був експресіонізм. В цьому залі представлені в нас твори таких видатних митців, як Любомир Медвідь, Олег Мінько, Микола Шемчук, скульптори наші, Іван Микитюк, яскравий представник, Володимир Одрехівський, ціла низка інших художників, також Микола Андрущенко. І, власне, оця експресивна форма виразу сприйняття і означення навколишньої реальності, вона стала дуже популярною і до сьогоднішнього дня вона залишається одною з найяскравіших. Можна відчитати оце буяння кольору, кольорової палітри і буяння цих пластичних форм, які дуже активно реагують з навколишнім середовищем. Далі в нас починається зал, який називається наратив концептуальності. Якщо експресіонізм – це явище першої половини ХХ століття, то концептуалізм – це вже друга половина з ХХ століття, початок 70-х років. Саме те, що пов'язане з постмодернізмом. В нашій академії не так давно була організована кафедра актуальних мистецьких практик, яка щороку збільшує набір, щораз більше бажаючих там вчитися. І хоча, як для мене, сама назва така трошки абсурдна, але в тій ситуації вона повністю себе виправдовує, напевно, бо так виглядає, що ніби на цій кафедрі це актуальні мистецькі практики, а тоді виникає питання, що на інших не актуальні. Але це наша, так би мовити, внутрішня проблема. Але ми бачимо, як, наскільки молодь сприймає оце бажання зараз, проявляє бажання вчитися сучасному мистецтву. Абсолютно таким актуальним, екстравагантним мистецьким формам. Тому що концептуалізм, він спричинив дуже важливу роль в мистецтві ХХ століття, зокрема, другої половини ХХ століття. Акцент перемістився з рукотворності самої праці мистецької на її ідею. Основне – це ідея твору. І тому концептуалізм сприяв швидкому розвитку інтелектуалізації мистецтва, власне, цих дуже важливих процесів. На цій частині експозиції якраз можна побачити ті
моменти, які характерні для другої половини ХХ століття. Це в значній мірі асоціативність і, найголовніше, неоднозначність того, як сприймається мистецтво. Якщо в тому такому класичному реалістичному мистецтві приходило, наприклад, на виставку 100 глядачів, і кожен сприймав один і той самий мистецький твір однаково, то зараз оця інтелектуалізація і багатозначність, вона надзвичайно важлива. І тут в основному цей зал акцентує на тому наративі концептуалізму, який активно розвивається зараз в нашій мистецькій освіті. І останній зал на експозиції – це наратив ненаративності, тобто незображальності або абстракціонізм. І коли ми готували цю експозицію, насправді ми були дуже вражені тим, наскільки в нас багато виявляється в академії потужного матеріалу, власне, пов'язаного з абстрактним мистецтвом. Це доволі дивно, тому що в нас абстракціонізм як течія мистецька ніколи не викладав ніхто цього. У нас немає класу професорів, які займаються абстрактним мистецтвом, як це зазвичай є в мистецьких академіях тут поруч, навіть в найближчому зарубіжжі. Але ми маємо надзвичайно потужні зразки, от, власне, абстрактного мистецтва. Тут в цьому залі представлена лише незначна частина того, що можна було показати. Абстракціонізм – це своєрідна музика в якомусь матеріалі, насамперед в живописі. В цілому світі він вважається, умовно кажучи, таким найвищим пілотажем. Хто не знає, що це таке і не розуміється в абстрактному мистецтві, йому здається, що це дуже просто намалювати, що кожен це може створити. Насправді, щоб зробити абстрактну картину високого рівня, яка би збуджувала уяву і давала таке поле для образотворчого мислення, насправді це дуже важко. Ми навіть з нашим керівництвом, коли побачили цей матеріал, говорили про те, що ми можемо зробити цілком автономну виставку нефігуративного, ненаративного мистецтва. Я думаю, що ми це зреалізуємо або в Національному музеї, або в іншому виставковому залі, щоб показати, власне, величезні можливості цього мистецького простору. Щоправда, тут досягнення чистого абстракціонізму – це ілюзія досить така дивна, тому що не можна досягнути повної абстракції, бо ми знаємо знаменитий твір Казимира Малевича «Чорний квадрат», який можна трактувати, наприклад, як темну кімнату, або ніч, яка не має зірок із там, місяця і так далі. Тобто наша уява в будь-якому моменті, вона все-таки спричиняє, вона намагається до чогось вести, до якоїсь певних асоціацій, якоїсь зображальності. І, власне, в цьому залі ми тут представлені митці, які в своїй творчості або постійно зверталися до абстракціонізму, або в ряди годи. Зокрема, тут показаний в нас Ігор Шумський в цьому залі, художник, який сам займається абстракціонізмом і має цілу низку учнів. Ігор Стефлюк, ну, на жаль, передчасно пішов в життя, але його твори я цілком сміливо можу зарахувати до найкращих пластичних експериментів українського мистецтва другої половини ХХ століття. Один з учнів Ігора Стефлюка працює дуже своєрідно. Він використовує в своїх творах якусь таку ритмічну структуру, яка виростає, поліхромія просто з таких столярних тибликів розмальованих, але ще це дає якийсь неймовірний пластично-асоціативний ефект. Також в цьому залі представлена низка наших викладачів – це Ігор Мікула. Його картини межують так абстракція з якоюсь такою зображальністю дуже дивною, дуже асоціативною і дуже такою несподіваною. Тут за мною на цій стіні представлено кілька художників. Лина Новоженець, Мар'ян Бесага, Анатолій Жук. Це також ті митці, які, власне, працюють в цій ділянці. Хочу сказати на завершення, що ця виставка, ще раз повернутися до цієї думки, що ця виставка для нас надзвичайно важлива. Тому що вона дає можливість подивитись на себе немовби збоку. Тому що одне – це розмова безпосередньо в колективі, дискусії, зовсім інше це виглядає, коли себе показати нашу академію в всіх своїх проявах в такому престижному закладі, як Національний музей у Львові, попасти під різні думки, під різні обговорення цієї виставки. Скажу відразу, що в цілому думки абсолютно позитивні.
І це нас лише стимулює для того, щоб переосмислювати нашу структуру внутрішню нашого мистецького закладу і думати, як надалі його зробити привабливим. Тому що ми цілком розуміємо, що за рік, за два, ну максимум за три, я думаю, у нас відкриється весь мистецький європейський простір, і нам прийдеться реально конкурувати з мистецькими навчальними закладами Європи, а це, очевидно, буде нелегко. Дякую.